Вітаю всіх, хто до нас приєднався в ефірі телеканалу «Я» Тернопіль новини у студії Богдана Сарабун. У ці хвилини в Тернополі триває свято «Випускник 2019». Зараз випускники перебувають на центральному стадіоні міста та мають нагородити медалістів. Зазначу, випускники разом із батьками взяли участь в ході, яка розпочалася від набережної Тернопільського ставу. Вони пройшли центральною вулицею міста до стадіону. Дуже хороший настрій в мене сьогодні, тому що я навчилася на золоту медаль, і я буду йти спереді. І в мене так, просто я не описати мої емоції. Співпало так, що в мене сьогодні день народження і випускний. Я дуже радий. Є переживання мінімальне, але думаю, що все, що робиться, все для кращого. Переходжу в доросле життя. Маємо 1240 випускників, з них 131 медаліст. Підтвердили медалі на золото 85 і 46 на срібну медаль. Будемо нагороджувати переможців конкурсу на кращий вишиваний костюм сертифікатами, грошовими преміями 200 бальників. Ну і однозначно будемо вручати медалі. На центральному стадіоні перебуває моя колега Соломія Струс. Більше про свято випускника в Тернополі дивіться о 19-й годині. Сьогодні у Збаражі відбувся випускний для 64 курсантів Тернопільського професійного коледжу з посиленої військової та фізичної підготовки. Як це було, бачила наша знімальна група. О 9:30 колона з курсантами та батьками під марш оркестру рушила від навчального закладу до Майдану Івана Франка. Там відбулися урочистості. Розпочинається новий етап у вашому житті. Сповнений прагнення реалізувати власні можливості, надії та сподівання. Я сьогодні випускниця. Після закінчення цього закладу я йду у військову академію. Це моє, я відчуваю, що я в цьому досягну успіху і стану корисною в цій справі. Я обрав цей військовий заклад, тому що мені подобалася військова дисципліна і я хотів далі цим займатися. Після закінчення цього навчального закладу я хочу займатися комп'ютерною справою і в якійсь військовій частині. Наталя Грева прийшла привітати свого сина-випускника. Вибір сина свого я підтримала 3 роки тому. Надіюся, що син, а особливо ми задоволені, що син обрав саме таку професію, обрав саме цей заклад. Хочу подякувати викладачам. Після закінчення коледжу син піде навчатися у Львівську академію сухопутних військ. У навчальному закладі на 3 курсах навчається 240 курсантів. Типовий вигляд нашого випускника – це патріот України, вихований в дусі українського народу, віруюча людина, має бажання служити в Збройних силах України та має можливість зараз, після закінчення нашого навчального закладу, вчитися в вищих військових навчальних закладах. Усім випускникам вручили відзнаки про закінчення цього навчального закладу. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Тернопільський професійний коледж з посиленої військової та фізичної підготовки створили 31 березня 2015 року, повідомив керівник навчального закладу Вадим Ластовицький. Знайшли тіло 8-річного хлопчика, який зник вчора по обіді в селі Турильче Борщівського району. Спершу батьки власними силами шукали дитину, згодом звернулися до правоохоронних органів, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета.
О 23.40 26 червня 18-річний брат загиблого повідомив у Борщівське відділення поліції, що його молодший брат о 13-й годині пішов гуляти та не повернувся. Пошуками дитини займалися поліцейські, бійці спецпідрозділів та рятувальники. О 2.30 ночі одяг хлопчика знайшли на березі річки Збруч, розповів речник Нацполіції в області Сергій Крета. Пошуки продовжили рятувальники, водолази, які метрів за 40 від місця того, де був знайдений одяг, виявили тіло хлопчика. Воно було метрів за 40 вниз по течії. Коли судово-медичний експерт оглянув тіло, було з'ясовано, що смерть наступила внаслідок утоплення. Сам 11-річний хлопчик був з багатодітної сім'ї, їх в сім'ї було шестеро. Десь про нього розказували, що він такий був досить жвавий. Десь, можливо, не послухався, тому що в той день його двічі виганяли з цієї річки. Один раз його сусідка, а перед тим ще люди, які там поруч пасли худобу. Голова Скалоподільської об'єднаної територіальної громади, до якої входить село Турильче, Віктор Мирончук розповів про пошуки хлопця, йому повідомили о 3-й ночі. Я отримав інформацію в 3-й годині ночі, що втопилася дитина і ведуться пошуки в річці Збруч. І я зв'язався з керівником електростанції про те, що припинили роботу, що впав рівень води і це полегшить пошук тіла. Зраненько староста мені повідомив села Турильче, що тіло знайдене. І зараз має відбутися розтин, то організували перевезення, забезпечення палива. Додам, за словами Сергія Крети, цей випадок внесли у єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 115 статті Кримінального кодексу України з позначкою «Нещасний випадок». Зараз триває слідство. Наші кореспонденти намагаються зв'язатися з батьками хлопчика. Спостерігачі опори зафіксували факти, які мають ознаки порушення правил передвиборчої агітації на Тернопільщині. Плакати кандидатів у народні депутати без вихідних даних вони помітили 26 червня у 163-му, 165-му та 166-му виборчих округах. Про це сьогодні розповіла координатор спостереження громадянської мережі опора в області Ольга Галушка. За її словами, про можливі порушення виборчого законодавства спостерігачі повідомили в поліцію. Було зафіксовано наявність агітаційних матеріалів, які не містили необхідних відомостей. Це установа, яка здійснила друк, замовника, тираж та осіб, відповідальних за випуск. Це суперечить закону України про вибори народних депутатів України. Крім того, в Кодексі України про адміністративні правопорушення передбачено адмінпокарання за вчинення таких злочинів. Тому спостерігачі зверталися до правоохоронних органів для того, щоб з'ясувати, з яких причин, хто саме встановив такі білборди, наприклад. Крім того, в 166-му окружному виборчому окрузі це було розповсюдження друкованих агітаційних матеріалів. Це були інформаційні бюлетні, які також, відповідно до законодавства, мають мати необхідні вихідні дані. Від початку передвиборчої кампанії 24 травня спостерігачі опори зафіксували близько 20 фактів, що мають ознаки порушень правил передвиборчої агітації, каже Ольга Галушка. Близько 50 експонатів представили в Державному архіві на виставці, присвяченій 23-річчю Конституції України. Це документи про український конституційний процес, розповів директор архіву Федір Полянський. Серед експонатів – видання про Конституцію Пилипа Орлика, польські конституції, інформація про людей, які долучилися до створення державних документів, аналіз Конституції СРСР членами ОУН. Серед документів – спогади одного з авторів сучасної Конституції України Михайла Ратуш. Розповів Федір Полянський. У нас є унікальний документ, який свідчить, власне, скажімо, описує ті події. Один з, скажімо, авторів Конституції, народний депутат України того скликання, Михайло Ратушний. І він ексклюзивно надав, скажімо, спогади, де він чітко розписав, і можемо навіть окремі так проаналізувати, яким чином це відбувалося. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці у соцмережі Facebook, UA Тернопіль та одноіменному сайті. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.